Шановні, не взійшла в нас кукуруза. Перший раз спірід посіяний 7 червня. Другий раз ракель. Погано. Зовсім, ну, пусто. Пусто. Бачите, справа трошки взійшло. 10% взійшло того, що мало взійти. Ну, нічого. Посіяли пізно. Кажуть нам, і насіння купили недобре. От такі висновки. Тому тут перефрезовуємо. Слава Богу, що на Няві трактор. Людина скосить. І будемо тут пекінську капусту висаджувати. Тому висновки з мого відео такі. Якщо займатися кукурузою, треба сіяти її рано. У нас в Вінниці це в перших числах травня. Використовувати якісне насіння. Я зрозумів, що я брав на вагу ракель і спіріт, і турбін. Це не годиться. І кажуть, що треба брати упаковки по 5 тисяч, оригінальні, конкретно фасовки 5 тисяч. Ну ось так. Сіяти зарані оригінальна упаковка і обов'язково використовувати гербіциди. Після сходові, я так розумію. Ще отакий варіант через розсаду. Вже як виходить. Ну ось так. Тому, шановні, отакі мої в цьому році заробітки на кукурузі. Поки що не знаю. Якщо я відроблю те, що я вклав, я буду дуже щасливий і радий те, що безкоштовно отримав досвід. А якщо не відроблю, значить буду розуміти, що досвід, який я отримав на кукурузі, коштує 15 тисяч гривень там, чи 10. Розумієте, так? Ну все. Якщо хтось з вас може мене порадувати, то можете порадувати. Скажіть мені, що хоча б один качан, навіть маленький, мене влаштує, тут буде з цієї кукурузки. А якщо ви скажете, що качана не буде, то так і пишіть. Валік, качана не буде. То я не буду чекати цієї кукурузи. Скошую її. І все на цьому. Ну, він ніби щось там в'яже. Тільки що воно в'яже, непонятно. Щось там трохи в'яже, бачу. Добре, шановні, дякую вам. Підписуйтесь на канал, скоро побачимось.